Юридично Гонконг є невід'ємною частиною Китайської Народної Республіки і функціонує як спеціальний адміністративний район. Цей статус закріплений принципом «одна країна – дві системи», який дозволив місту зберегти власну капіталістичну економіку, окрему валюту – гонконгський долар, правову систему, загальне право та високий ступінь автономії у внутрішніх справах після його передачі від Великої Британії Китаю у 1997 році. Попри це політичне об'єднання, в економічному та соціальному плані це дійсно дві різні системи. Гонконг значно перевершує материковий Китай за більшістю показників. У 2024 році ВВП на душу населення Гонконгу становив близько 54 тисяч доларів США. Натомість у КНР цей показник лише близько 13 тисяч 300 доларів США на душу населення. Гонконг є прикладом неймовірної трансформації. Із малонаселеного острова на периферії імперії цін він перетворився на один із найдинамічніших фінансових і комерційних центрів світу. Цей підйом не був історичною випадковістю, а результатом унікального і часто парадоксального поєднання сил – британських імперських амбіцій, недемократичної, але високоефективної адміністративної системи, міцної правової бази, заснованої на загальному праві, та прагматичної економічної філософії. Колоніальна основа, створена за допомогою військової сили та нерівноправних договорів, створила середовище, у якому політична несвобода співіснувала із надзвичайним ступенем економічної свободи і багато у чому сприяла її розвитку. Перехід Гонконгу від британського до китайського суверенітету став визначальним моментом у геополітиці кінця ХХ століття. Він базувався на новій і амбітній конституційній угоді «Одна країна – дві системи», покликаний зберегти унікальний характер міста і водночас задовольнити непорушну вимогу Китаю про відновлення суверенітету. У цьому відео ми розповімо, як Гонконг став східноазійським економічним центром, як на це вплинула Британська імперія та як комуністичний Китай, ігноруючи домовленості із Британією, хоче підімнути під себе цей регіон. Коли на початку 1840-х років британці почали використовувати чудову гавань на північному боці острова Гонконг, вони виявили, що у селах проживає понад 3000 мешканців, а в гавані на своїх човнах мешкає іще 2000 рибалок. Британці почали називати невеликий горбистий скелястий острів, що захищав гавань, Гонконг, що походить із місцевого кантонського діалекту і означає «ароматна гавань». Походження британського Гонконгу нерозривно пов'язане із динамікою світової торгівлі 19 століття. І, що найголовніше, із прибутковою торгівлею опіумом. На початку 1800-х років Лондон зіткнувся зі значним торговим дефіцитом із Китаєм династії Цин. Попит на китайські товари, особливо чай, був величезним. Але китайські купці не виявляли особливого інтересу до британських продуктів, змушуючи Європейську імперію оплачувати імпорт сріблом. Щоб змінити цю ситуацію, британська Ост-Індійська компанія почала масово вирощувати опіум у своїх індійських колоніях і контрабандою ввозити його до Китаю через мережу приватних торговців і місцевих посередників. Ця торгівля виявилася надзвичайно прибутковою для Лондона, але спричинила руйнівну кризу в галузі охорони здоров'я та економіки Китаю, бо призвела до поширення наркоманії. Спроби уряду династії Цін зупинити торгівлю досягли апогею у 1839 році, коли імператорський комісар Лін Цесю прибув до міста Кантон, сьогодні відомий як Гуанчжоу, із мандатом на викорінення контрабанди наркотиків. Він заблокував британських торговців у їхніх фабриках і змусив їх здати весь запас опіуму – понад 20 тисяч скринь, який він потім публічно знищив. Для корони цей акт був образою її комерційних інтересів і національної гідності, і що стало приводом для військового втручання. Подальший конфлікт
Перша опіумна війна періоду 1839-42 років став вирішальним зіткненням між зростаючою індустріальною імперією, яка вимагала вільної торгівлі, і занепадаючою династією, яка намагалася відстояти власний суверенітет. Перемога європейців призвела до укладення першої з 3 угод, які Китай пізніше назвав нерівноправними договорами, і які разом сформували територіальну основу колонії. Перший із них, Нанкінський договір 1842 року, змусив Китай назавжди віддати острів Гонконг Лондону. Друга опіумна війна 1856-1860 років, у якій Великобританія і Франція воювали проти Китаю, призвела до укладення Пекінської конвенції 1860 року, яка додала до колонії півострів Коулун і острів Стоункатерс, також назавжди. Останнє розширення відбулося у 1898 році. На тлі боротьби різних імперських держав за концесії у Китаї, Великобританія домовилась про 99-річну оренду величезної території на північ від Коулуна, яка стала відомою як Нові території. Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2025 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям, а також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Гонконг став колонією імперії, а модель управління була ефективною, хоч і в основному недемократичною. Протягом перших 2 років британського панування 1841-1843 Гонконг управлявся на основі тимчасових домовленостей. Після підписання Нанкінського договору 1842 року ці домовленості були замінені патентними грамотами, доповненими королівськими інструкціями. Як грамоти, так і інструкції були конституційними документами, які визначали основні засади існування та функціонування Гонконгу. Відповідно до Королівської хартії, Лондон призначав губернатора у Гонконзі, який виступав особистим представником королівської влади, а також законодавчу раду та виконавчу раду для надання допомоги губернатору. Хоча король призначав кандидатів на свій розсуд, термін повноважень зазвичай становив 5 років. Колоніальний уряд був чітко орієнтований на виконавчу владу. Обидві ради мали офіційних і неофіційних членів, але вони були суто дорадчими органами. Верховенство парламенту, яке на той час уже було встановлено у Вестмінстері, не застосовувалося у колоніях. Політичну владу монополізували високою автономною та професійною державною службою, зокрема її елітною адміністративною ланкою, яка була ізольована як від місцевого політичного тиску, так і значною мірою від прямого втручання із боку Лондона. Ця система забезпечувала стабільність і передбачуваність, але виключала місцеве китайське населення із політичної влади. Відсутність демократичної спадщини стала центральною точкою суперечок у період після передачі влади, коли Пекін часто стверджував, що саме він, а не Велика Британія, запровадив демократію у Гонконзі. Колоніальна система мала свою темну сторону, що виявлялася у дискримінаційних практиках, таких як встановлення англійської мови єдиною мовою уряду та законодавства у місті, де 98% населення становили китайці. Така ситуація породила основний парадокс, що визначав колоніальний Гонконг. Неліберальна політична система стала основою для ліберальної економічної. Бюрократія, несучи політичну відповідальність перед народом, яким вона керувала, вважала своїм головним завданням сприяння розвитку торгівлі та підтримку стабільного бізнес-середовища. Економічне диво Гонконгу побудовано не на демократичному мандаті,
а на низці глибоко вкорінених інституційних засад: верховенстві права, захисті приватної власності, обмеженому втручанні держави, низьких податках та стабільній фінансовій системі. Важливу роль грала британська система загального права. Вона забезпечувала передбачувану, прозору та неупереджену правову базу, яка захищала договори та права власності, створюючи необхідну впевненість для процвітання інвестицій та фінансових операцій. Промислова революція у 19 столітті ознаменувала початок глобальної економічної інтеграції. Із розвитком технологій та поліпшенням транспортних умов у Гонконзі з'явилася транзитна торгівля. Із підписанням Нанкінського та Тяньцзінського договорів про відкриття портів для торгівлі у Китаї вперше з'явилася низка регіональних центрів зовнішньої торгівлі. Це сприяло розвитку китайсько-іноземної комерції та створило ринкові можливості для Гонконгу для розвитку торгівлі. У першу чергу, завдяки вигідному розташуванню, унікальне географічне положення природним чином зробило його центром між Сходом і Заходом. Гавань Вікторія, вода у якій не замерзає у жодну пору року, має широку акваторію і глибоке дно, і вона стала золотим місцем для розвитку торгівлі. Крім того, у глобальній мрії Великобританії про імперію, сонце якої ніколи не заходить, значення Гонконгу як транспортного вузла стало хорошим способом розвитку торгівлі на Далекому Сході. У поєднанні із довгостроковою політикою вільного порту, колоніальний Гонконг сформував незалежний і вільний торговельний механізм, який також забезпечував вільне ринкове середовище для комерції. Гонконг також пережив стрімкий розвиток у сфері міського будівництва, судноплавства та суднобудування, і навіть у сфері фінансових послуг. Друга світова не оминула і Гонконг. Японська окупація почалася, коли 25 грудня 1941 року губернатор Гонконгу Марк Ейчісон Янг здався Японській імперії. Його капітуляція відбулася після 18 днів запеклих боїв проти ворожих військ, які вторглися на територію. Окупація тривала 3 роки і 8 місяців, аж до капітуляції Японії у кінці Другої світової війни 15 серпня 1945 року. Протягом усього періоду японської окупації Гонконг перебував у правовому режимі військового стану, як окупована територія. Окрім губернатора Марка Янга, 7 тисяч британських солдатів і цивільних осіб утримувалися у таборах для військовополонених або інтернованих. Вся торговельна та економічна діяльність суворо регулювалася японською владою, які взяли під контроль більшість заводів. Позбавивши продавців і банки їхнього майна, окупаційні сили заборонили гонконгський долар і замінили його японською військовою єною. Щоб впоратися із нестачею ресурсів і потенційною підтримкою китайськими мешканцями Гонконгу союзних сил у разі можливого вторгнення із метою відвоювання колонії, японці запровадили політику примусової депортації. У результаті безробітні були депортовані до материкового Китаю, а населення Гонконгу скоротилося із 1,6 мільйона у 1941 році до 600 тисяч у 1945 році. Японці значно змінили інфраструктуру та ландшафт території, щоб задовольнити свої військові інтереси. Японці вчиняли жорстокості щодо багатьох місцевих жителів. За 3 роки і 8 місяців окупації стратили 10 тисяч цивільних осіб. Окупація Гонконгу закінчилася після капітуляції Японії 15 серпня 1945 року. 30 серпня 1945-го імператорська армія передала Гонконг Королівському флоту, тим самим відновивши британський контроль над островом. Цей день оголосили Днем Визволення і до 1997 року було державним святом. Вирішальний момент настав у 1949 році із закінченням громадянської війни у Китаї. Перемога комуністів на материку спричинила масовий приплив біженців до Гонконгу, серед яких була хвиля досвідчених підприємців, кваліфікованої робочої сили та капіталу, особливо із промислового центру Шанхаю.
Цей ресурс у поєднанні із торговим ембарго Організації Об'єднаних Націй проти Китаю під час Корейської війни, яке паралізувало традиційну транзитну торгівлю Гонконгу, змусило місто здійснити кардинальний економічний поворот. Місто швидко індустріалізувалося, перетворившись на потужний виробничий центр. І з 1950-х до 1970-х років його економіка розвивалася за рахунок трудомістких експортних галузей, таких як текстильна, швейна, електронна, пластмасова та іграшкова. Цей ріст характеризувався динамічністю та гнучкістю великої мережі малих та середніх підприємств, які у 1975 році становили 96,5% серед усіх виробничих. Економічна філософія, якою керувалася адміністрація колонії, була відома під назвою «позитивний неінтервенціонізм». Ця політика, яку у 1960-х роках відстоював міністр фінансів Гонконгу Джон Коуперт-Вейт, була прагматичною формою ліберального капіталізму. Коуперт-Вейт, великий шанувальник Адама Сміта, керувався принципом, що сукупні рішення приватних осіб і підприємств на вільному ринку майже завжди були ефективнішими і менш шкідливими, ніж централізоване планування уряду. Щоб забезпечити дотримання цього принципу, він підтримував низькі податки, скасував мита і підтримував збалансований бюджет, тобто не проїдав гроші на соціальні виплати і пенсії. Однак поширена думка про Гонконг як про чистий експеримент із лібералізмом є неточним. Політика полягала у позитивному невтручанні, що означало прагматичну готовність діяти у виняткових випадках, коли втручання уряду могло дати очевидну перевагу. Це не було сліпе дотримання ідеології, а обдумана стратегія. Колоніальний уряд здійснив масштабні громадські роботи, які мали вирішальне значення для розвитку міста. Зокрема, він запустив амбітні програми соціального житла, які у результаті забезпечили житло майже половину населення. Це масштабне соціальне втручання мало глибокий економічний ефект. Надаючи субсидоване житло, уряд штучно утримував вартість життя робітників на низькому рівні, що у свою чергу стримувало тиск на заробітну плату. Це діяло як непряма субсидія для швидко зростаючого виробничого сектора, допомагаючи йому зберегти перевагу у вартості робочої сили на конкурентних світових експортних ринках. Аналогічно уряд інвестував значні кошти у державну освіту, створивши понад 300 тисяч нових місць у початкових школах лише за період із 1954 по 1961 рік, забезпечивши таким чином освічену та продуктивну робочу силу. Невтручання уряду у справи приватного бізнесу стало можливим завдяки його високостратегічному втручанню у соціальну політику. Наступна велика трансформація розпочалась наприкінці 1970-х і 1980-х роках із реформами та відкриттям Китаю під керівництвом Ден Сяопіна. Промисловці Гонконгу скористалися цією нагодою, перенісши свої виробничі потужності через кордон до дельти річки Джудзян, щоб скористатися нижчими витратами на робочу силу та землю. Цей відтік не призвів до виснаження економіки Гонконгу, а навпаки став каталізатором чергової еволюції. Місто скористалося своїми досконалими правовими та фінансовими системами, вільним рухом капіталу та міжнародними зв'язками, щоб стати провідним, сервісним та фінансовим центром для материкового Китаю. Воно стало незамінним мостом для прямих іноземних інвестицій, що надходили на материк, та основним офшорним центром для китайських корпорацій, які прагнули залучити капітал та вийти на світові ринки. Ці симбіотичні відносини сприяли десятиліттям бурхливого зростання. Із 1976 по 1996 рік ВВП Гонконгу зростав у середньому на 5,6% на рік. До 1996 року, напередодні повернення до Китаю, його ВВП на душу населення становив понад 24,8 тисяч доларів, що було вище, ніж у його метрополії Великій Британії – 24,4 тисячі доларів. І він посідав одне із провідних місць серед світових фінансових центрів.
30 червня 1997 року закінчувався строк оренди нових територій, які Велика Британія отримала внаслідок Другої Пекінської конвенції 1898 року. Земля на північ від Коулуна була єдиною, які за угодою підлягали поверненню. Однак на момент переговорів у 1980-х роках визнали недоцільним відокремлювати передані території і повертати Китаю лише нові території без Гонконгу. Офіційні переговори розпочалися із візиту британського прем'єр-міністра Маргарет Тетчер до Пекіна у вересні 1982 року. Початкові дискусії характеризувалися фундаментальною розбіжністю позицій. Британська сторона, аргументуючи необхідність продовження дії договорів 19 століття, за якими були передані острів Гонконг і Коулун, прагнула домогтися угоди, яка б дозволила продовжити британське управління після 1997 року, навіть якщо суверенітет буде переданий Китаю. Уряд на чолі з Ден Сяопіном категорично відхилив цю пропозицію. Його позиція полягала в тому, що всі три договори були нерівноправними і тому недійсними пережитками імперіалізму. Китай не вів переговори про передачу, а просто заявляв про свій намір відновити здійснення суверенітету над територією, яку він вважав своєю. Після місяців тупику прорив стався, коли Велика Британія прийняла пропозицію про повернення суверенітету та адміністративного управління Китаю у 1997 році. Переговори перейшли до конкретних питань управління Гонконгом після передачі. Остаточну угоду сформулювали у вигляді спільної декларації. Китай оголосив своє рішення про відновлення суверенітету, а британський уряд, що поверне Гонконг Китаю, тим самим уникнувши прямої конфронтації щодо легітимності договорів. Спільна китайсько-британська декларація офіційно підписана у Пекіні 19 грудня 1984 року. Концептуальною основою угоди про передачу влади став принцип Ден Сяопіна – одна країна, дві системи. Ця конституційна ідея передбачала, що у рамках єдиної суверенної держави Китайської Народної Республіки Гонконг зможе зберегти свою особливу капіталістичну, економічну, соціальну та правову систему протягом 50 років після 1997 року. Конкретні принципи нової системи детально виклали у спільній декларації та її додатках, а згодом кодифікували у міні-конституції Гонконгу, основному законі, який був проголошений всекитайськими зборами народних представників у 1990 році. Гонконг отримав наступні гарантії з китайсько-британської спільної декларації та основного закону. Гонконг стане спеціальним адміністративним районом, що безпосередньо підпорядковується центральному народному уряду і матиме високий ступінь автономії, за винятком питань зовнішньої політики та оборони. Уряд та законодавчий орган складатимуться із місцевих жителів за принципом «Гонконг управляється гонконцями». Голова виконавчої влади обиратиметься на місцевому рівні та призначатиметься Пекіном. Законодавчий орган формується шляхом виборів. Гонконг наділяється незалежною судовою владою, включаючи право остаточного судового рішення. Система загального права та закони, що діють на даний момент, залишаються в основному без змін. Збереження статусу міжнародного фінансового центру, вільного порту та окремої митної території. Гонконгський долар залишається вільно конвертованою валютою із вільним рухом капіталу. Пекін не стягуватиме податків у Гонконзі. Права і свободи, включаючи свободу слова, преси, зібрань і релігії, а також права приватної власності, будуть гарантовані законом. Політика, передбачена спільною декларацією та основним законом, залишатиметься незмінною протягом 50 років. Опівночі 30 червня 1997 року уряди Китаю та Великої Британії провели церемонію передачі влади, на якій уряд Піднебесної офіційно відновив здійснення суверенітету над Гонконгом. Перші роки існування особливого адміністративного району Гонконгу характеризувалися відчуттям стабільності та обмеженим оптимізмом. Пекін в основному дотримувався політики невтручання, дозволяючи місцевому уряду самостійно керувати своїми справами. Ключові елементи автономії міста залишалися незмінними.
Кордон із материком був збережений, гонконгський долар продовжував бути в обігу, а суди загального права діяли незалежно. Цей період відносного політичного спокою супроводжувався серйозними економічними викликами. Азійська фінансова криза 1997-98 років та руйнівна епідемія гострого респіраторного синдрому у 2003 році завдали серйозного удару по економіці, призвели до зупинки міста та обвалу цін на нерухомість. Це призвело до підписання угоди про тісніше економічне партнерство із КНР та впровадження програми індивідуальних відвідувачів, яка дозволила туристам із материка легше відвідувати Гонконг. Ці заходи сприяли відновленню економіки, але також ознаменували початок більш глибокої економічної інтеграції із материком, що збільшило залежність Гонконгу від Пекіна та вплив уряду на місто. Ера невтручання в управління остаточно закінчилася у 2003 році. Виконуючи свої конституційні зобов'язання відповідно до статті 23 Основного закону, адміністрація Гонконгу представила законопроєкт про національну безпеку. Запропонований акт містив широкі визначення таких злочинів, як підрив, сецесія та заколот, що розглядалися як пряма загроза свободі слова, преси та об'єднань, гарантованих основним законом. Реакція громадськості була безпрецедентною. 1 липня 2003 року, у 6-ту річницю передачі влади, близько 500 тисяч людей, майже 7-ма частина населення, вийшли на вулиці в рамках масової мирної акції протесту. Масштаби опозиції були настільки великими, що уряд був змушений відкликати законопроєкт. Ця подія стала переломним моментом. Для Пекіна протест став попередженням, який виявив потенціал масової мобілізації проти його влади та те, що він сприймав як нездатність місцевого уряду керувати політичною ситуацією. Комуністичне керівництво дійшло висновку, що його політика невтручання зазнала невдачі, дозволивши поширитися антикитайським настроєм. Із цього моменту Пекін відмовився від політики невтручання і почав реалізовувати цілеспрямовану довгострокову стратегію асиміляційного націоналізму, спрямованого на побудову держави. Це активний процес політичної, економічної та ідеологічної інтеграції, покликаний утвердити свій контроль і забезпечити політичну лояльність Гонконгу. Після 2003 року вплив центру, який раніше здійснювався непомітно, став більш відкритим. Центральні органи влади, такі як Бюро зв'язку Центрального народного уряду, які раніше зберігали невелику залученість, почали відігравати більш активну роль у місцевій політиці, координуючи дії пропекінських партій і формуючи політичний порядок денний. Ця стратегія була багатогранною і була спрямована на ключові сфери суспільства із метою виховання почуття національної ідентичності та маргіналізації продемократичних голосів. Одним із перших полів битви стала освіта. У 2012 році уряд спробував запровадити у школах навчальну програму «Моральне та національне виховання». Критики засудили її як інструмент промивання мізків, покликаний прославляти ідеологію комуністичної партії і принижувати демократію. Ця пропозиція викликала масштабні протести на чолі з студентами, що змусило уряд зробити цю навчальну програму необов'язковою. Одночасно почали змінюватися медіаландшафт. З'явилася тенденція до посилення самоцензури, оскільки ЗМІ придбали бізнес-структури, пов'язані із материковим Китаєм, а журналісти стали побоюватися розгнівати партію. Центральний політичний конфлікт цієї епохи точився навколо обіцянки запровадження загального виборчого права. Основний закон встановлює, що прямі вибори глави виконавчої влади та всіх членів законодавчої ради є кінцевою метою. Основний закон гарантував постійним мешканцям право голосу та право балотуватися на виборах. Законодавча рада складалася із місць, які заповнювалися шляхом прямих виборів від географічних округів, функціональних округів, що представляли різні сектори, а також деяких призначених виборчою комісією. Голова виконавчої влади обирався виборчою комісією, яка в основному складалася із представників Гонконгу, але підлягала затвердженню зі столиці.
У 2007 році вищий законодавчий орган Пекіна, постійний комітет всекитайських зборів народних представників, видав рішення, у якому зазначалося, що глава виконавчої влади може бути обраний загальним голосуванням у 2017 році. Однак 31 серпня 2014 року вищий законодавчий орган Пекіна видав інше рішення, відоме як рішення 831, яке встановлювало суворі умови для цих виборів. Воно передбачало, що всі кандидати повинні бути перевірені та затверджені виборчим комітетом із 1200 членів, у якому домінували пропекінські еліти. Ця система дозволяла б усім виборцям, які мають право голосу, проголосувати, але лише за попередньо обраних 2-3 кандидатів, схвалених Пекіном, що критики назвали фіктивною демократією. Рішення 831 стало безпосереднім каталізатором парасолькового руху 2014 року. Протягом 79 днів десятки тисяч протестувальників на чолі зі студентами блокували головні магістралі міста, вимагаючи скасування рішення та запровадження справжнього загального виборчого права. Протести не змогли домогтися жодних поступок від влади Гонконгу чи центрального уряду і врешті-решт закінчилися після того, як поліція розігнала протестувальників. У роки після парасолькової революції позиція Пекіна іще більш жорсткішала. Цей період ознаменувався низкою інцидентів, які сигналізували про початок нової фази прямого втручання. Наприкінці 2015 року 5 гонконгських книготорговців, які спеціалізувалися на виданні матеріалів критичних щодо лідерів КПК, зникли, а через кілька місяців з'явилися під вартою у материковому Китаї, де дали телевізійні зізнання. У 2016 році кілька новообраних законодавців, які виступали за незалежність, були позбавлені права займати свої місця у законодавчій раді після того, як постійний комітет всекитайських зборів народних представників видав тлумачення основного закону, яке ретроактивно, тобто надання зворотної сили, встановило нові стандарти для складання присяги. Остаточне і найбільш вибухове протистояння розпочалося у 2019 році. Уряд Гонконгу представив законопроєкт, який дозволив би екстрадувати підозрюваних у скоєнні злочинів до юрисдикцій, із якими він не мав офіційних договорів про такі дії, включаючи материковий Китай. Для багатьох жителів Гонконгу це було останньою краплею. Законопроєкт розглядався як смертельна загроза правовому бар'єру, що відокремлював систему загального права від контрольованої партією судової системи материкового Китаю, наражаючи усіх жителів міста, як місцевих, так і іноземців, на ризик бути відправленими на материк для судового розгляду за політично мотивованими звинуваченнями. Ця пропозиція викликала найбільші і найтриваліші заворушення в історії, у яких взяли участь мільйони людей. Протести 2019 року влада сприйняла як прямий виклик їх суверенітету та загрозу національній безпеці, підживлювана так званими іноземними силами. Реакція була швидкою та рішучою. Повністю обійшовши законодавчий орган Гонконгу, постійний комітет всекитайських зборів народних представників у Пекіні розробив і 30 червня 2020 року безпосередньо ввів у дію закон Китайської Народної Республіки про захист національної безпеки у Гонконзі. Цей акт – це не просто кримінальний закон. Він функціонує як паралельний конституційний порядок, що діє над основним законом і паралельно з ним. У разі конфлікту між ними перевагу має закон КНР. Ця нова правова архітектура кардинально змінила систему управління Гонконгом, перенісши остаточне джерело влади від інститутів, визначених в основному законі, до апарату безпеки, що безпосередньо контролюється Пекіном. Проте цього було мало Пекіну, і він продовжив наступ на суверенітет. У березні 2021 року постійний комітет всекитайських зборів ухвалив рішення про вдосконалення виборчої системи, яке передбачає радикальну реформу, спрямовану на впровадження принципу «патріоти управління Гонконгом». Цей принцип фактично переосмислює політичну легітимність як лояльність до комуністичної партії Китаю, виключаючи із державних посад усіх, кого вважають недостатньо відданим партії.
Кількість місць у законодавчій раді була збільшена із 70 до 90. Однак кількість місць, що обираються шляхом прямих загальних виборів у географічних округах, була скорочена із 35, це 50% від загальної кількості, до лише 20, 22% від загальної кількості. Створили новий виборчий округ на 40 місць, члени якого обираються пропекінським виборчим комітетом, а 30 місць для функціональних округів, що базуються на торгівлі, зберегли. Цей новий склад гарантує постійну і переважну більшість прихильників існуючого ладу, незалежно від громадської думки. Виборчий комітет, відповідальний за вибір глави виконавчої влади, розширили із 1200 до 1500 членів. Його склад змінили із метою подальшого збільшення впливу організацій, контрольованих Пекіном, таких як депутати від Гонконгу до всекитайських зборів народних представників та Китайської народної політичної консультативної конференції. Найбільш значущим є те, що 117 місць, які раніше займали демократично обрані члени районних рад, які здобули переконливу перемогу на виборах 2019 року, повністю ліквідовані. Також однією із змін стало створення нового комітету із перевірки кандидатів. Цей орган уповноважений перевіряти кожного кандидата на посаду глави виконавчої влади, члена законодавчої ради та виборчого комітету, щоб переконатися, що вони є, в лапках, патріотами. Рішення комітету ґрунтуються на перевірці, проведеної Департаментом національної безпеки поліції Гонконгу. Важливо, що ці рішення є остаточними і не можуть бути оскаржені в суді, що створює непрозору і непідзвітну систему політичного відбору, яка фактично унеможливлює участь у виборах усіх продемократичних діячів. Ця скоординована стратегія успішно перетворила політичний ландшафт Гонконгу на такий, що позбавлений опозиції. Вибори до законодавчої ради у грудні 2021 року, перші за новою системою, показали рекордно низьку явку у 30%. При цьому пропекінські кандидати здобули 89 із 90 місць. Політичні та правові зміни у Гонконзі мали відчутні наслідки. Демонтаж принципу «одна країна, дві системи» підірвав самі основи, які зробили місто провідним міжнародним центром. Підрив довіри до його правової системи та автономії спричинив відтік людського та фінансового капіталу, що кардинально змінило його економічну ідентичність та знизило його глобальний статус. Хоча фізична інфраструктура міста залишилася, нематеріальні активи довіри, передбачуваності та свободи, які були його життєвою силою, були серйозно підірвані. Зараз ми поглянемо, як руйнування підходу «одна країна, дві системи» вплинув на показники Гонконгу за останні десятиліття. Також подивимося, де перебуває материковий Китай, щоб зрозуміти, у яку сторону буде рухатись Гонконг, оскільки центральний уряд робить усе, щоб стерти їх суверенітет та ідентичність. Свобода преси має велике значення для демократичного врядування, верховенства права та захисту прав людини. Країни із вищим рівнем свободи преси мають кращу підзвітність, прозорість та контроль над владою, що захищає громадян від корупції та зловживань. В індексі свободи преси від організації «Репортери без кордонів» у 2002 році Гонконг займав 18-те місце у світі, вище, ніж у Великої Британії, Австрії чи Іспанії. А вже у 2025-му опинився на 140-му із 180 держав, опинившись між Лівією та Казахстаном. Материковий Китай у 2002 році займав 138-ме місце, а у 2025-му – 178-ме, майже на самому дні списку. Такий спад свідчить про втрату одного зі своїх ключових атрибутів – свободу інформації та незалежну журналістику, що були однією з основ його успіху як міжнародного фінансового центру. Економічна свобода дозволяє громадянам і підприємствам реалізовувати свої економічні інтереси без надмірного втручання держави, що сприяє інноваціям, підприємництву, створенню робочих місць і більш ефективному розподілу ресурсів, що у свою чергу забезпечує процвітання і підвищення рівня життя населення.
На економічну свободу вплинули політичні зміни останніх років. Наприклад, у 2021 році автори рейтингу аналітичний центр The Heritage Foundation та видання Wall Street Journal вилучили Гонконг зі свого рейтингу найвільніших економік світу, посилаючись на посилення втручання із боку Пекіна. У 2020-му Гонконг займав друге місце у світі у рейтингу, поступаючись лише Сінгапуру. Верховенство права є фундаментальним для функціонування суспільства, оскільки воно встановлює, що всі особи та інституції, включаючи урядовців, підзвітні та зобов'язані дотримуватися однакових законів, що запобігає свавільному зловживанню владою та захищає основні права та власність громадян. В індексі верховенства права за 2015-й Гонконг перебував на 17-й позиції у світі. Останні дані за 2024 рік показують уже 23-ю позицію. За останні 3 роки Гонконг зазнав найзначнішого зниження обмежень повноважень уряду, згідно з індексом, опустившись із 31-го місця у 2020 році до 59-го цього 2024-го. Це особливо тривожне зниження для цієї важливої категорії і яке демонструє тенденцію влади до обмеження суверенітету. Новий політичний порядок мав відчутний вплив на довіру інвесторів та бізнес-середовища. Хоча деякі бізнес-асоціації та уряд Гонконгу стверджують, що місто залишається конкурентноспроможним і стабільним місцем для ведення бізнесу, дані свідчать про інше. Глобальні банки та компанії скоротили масштаби своєї діяльності та вирішили переїхати, а Сінгапур став їхнім улюбленим місцем призначення. Офіційні дані показують, що кількість регіональних штаб-квартир глобальних компаній у Гонконзі зменшилася на 8,4% із 2019 року, а кількість персоналу скоротилася на 30%. У січні 2024 року Індія випередила Гонконг і стала четвертим за величиною фондовим ринком. Фондовий ринок міста був одним із найгірших за результатами серед основних світових показників. Індекс Hang Seng впав майже на 50% між січнем 2021 та січнем 2024, у період, коли багато світових ринків продемонстрували значне зростання. Конкуренти, зокрема Сінгапур, скористалися цією зміною, випередивши Гонконг у світових рейтингах економічної свободи та ставши бажаним місцем для компаній і талановитих фахівців. Ми регулярно відслідковуємо міграцію High Net Worth Individual – високовартісних людей, чиї інвестиційні активи перевищують $1 мільйон. Переміщення власників подібних сум по світу – один із показників привабливості країни. Це найцінніші люди, які інвестують в економіку, забезпечують її розвиток. Коли з країни тікають люди із грошима, то не чекай на інвестиції та розвиток. У 2022 році, після того, як комуністичний Китай почав закручувати гайки, Гонконг був серед світових лідерів із відтоку високовартісних людей. Тоді з острова втекло 3000 осіб, або 2% від загальної кількості. Це був четвертий результат після Росії, що розпочала повномасштабну війну проти України, КНР та Індії. У 2023-му Гонконг знову у топ-10 країн, звідки активно виїжджали люди з активами у понад $1 мільйон, мінус 1000 осіб. У 2024-му знову відтік людей, мінус 500 осіб, виїхали більше, ніж з Нігерії чи Південної Африки. І лише у 2025 році ситуація стабілізувалась, і Гонконг повернувся до місць у світі, куди стікаються мільйонери. У першу чергу із континентального Китаю. 800 високовартісних людей приїхали на острів, але все одно чистий відтік людей з інвестиціями склав 3700 осіб за 4 роки. Уряд Великої Британії оголосив, що Китай перебуває у стані постійного невиконання своїх договірних зобов'язань. Найбільш значущою політичною реакцією стало створення у 2021 році нової візової програми для власників британських паспортів – заморських, яка надає їм можливість отримати повне британське громадянство. Цією програмою скористалися понад 160 тисяч жителів Гонконгу, що сприяло масовому виїзду із міста.
Ще одна красномовна ілюстрація про втрачені можливості від диктаторських зазіхань комуністичного Китаю на острів Свободи. У рік так званого воз'єднання, а краще сказати комуністичної гібридної окупації, ВВП Гонконгу на душу населення склав $27 210, що було трохи більше, ніж у Сінгапуру, та на 95% перевищували показник Тайваню. Вже у 2025 році Сінгапур випереджає Гонконг на 66%, а відставання Тайваню скоротилося до 50%, зменшилося у майже 2 рази за 28 років. Сінгапур та Тайвань мають політичну незалежність і самі визначають шлях розвитку. Будь-які наступні спроби компартії Китаю зі знищення свобод на острові руйнуватимуть глобальне лідерство Гонконгу та перетворюватимуть його на периферію. Шлях розвитку Гонконгу із моменту його передачі Китаю у 1997 році є яскравим прикладом зіткнення двох принципово різних світоглядних систем. Піднесення міста було унікальним історичним явищем, результатом специфічної колоніальної угоди, яка, хоч і була недемократичною, забезпечила інституційну основу верховенства права та економічної свободи, необхідних для процвітання глобального міста. Як ми казали вище, ВВП на душу населення у Гонконзі у 2025 році становить $56 840, у той час як на материковому Китаї $13 810. Ця диспропорція демонструє, Гонконг підтримує високо розвинену економіку, засновану на послугах, фінанси, торгівля, нерухомість, із розвиненою інфраструктурою та інтеграцією у світовий ринок, що забезпечує високі доходи для його 7,5 мільйонів жителів. На відміну від цього, материковий Китай, незважаючи на те, що є другою за величиною економікою світу із 1,4 мільярдами населення, усе іще має значну сільську бідність і нижчі середні зарплати за межами великих міст. Величезний розрив у рівні добробуту означає, що об'єднання економіки Гонконгу з економікою материкового Китаю призведе до різкого зниження рівня життя та економічних можливостей жителів Гонконгу. Концепція «одна країна, дві системи» була спробою зберегти цю успішну модель під суверенітетом Китаю. Однак занепад Гонконгу не був раптовим крахом, а систематичним розпадом, що коренився у внутрішніх суперечностях угоди про передачу і прискорювався зміною політичних пріоритетів комуністичної партії. Приклад Гонконгу слугує чітким знаком для Тайваню, що про ніяке мирне об'єднання за принципом «одна країна, дві системи» неможливо із Пекіном. Помітним наслідком нової політичної реальності став масовий відтік населення, придушення громадянських свобод, зниження якості освіти через введення навчальних програм із національної безпеки та загальне відчуття безнадії щодо майбутнього міста спричинили значну хвилю еміграції, особливо серед освіченої середньої верстви населення, фахівців та сімей із маленькими дітьми. Гонконг є важливим фінансовим центром для Пекіна. Він відповідає цілям Китаю із підтримання внутрішньої фінансової стабільності та інтеграції у світову фінансову систему без втрати контролю над ринком. Унікальний статус Гонконгу дозволяє Китаю реалізовувати свої амбіції, водночас слугуючи воротами для міжнародних інвесторів, які бажають увійти на китайський ринок. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть під відео, чи зможе Гонконг зберегти рештки суверенітету, чи материковий Китай повністю його поглине. Це відео було створено завдяки підтримці Atlas Network. Думка авторів відео не обов'язково має збігатися із Atlas Network. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.